Бог вирішив, що ми маємо бути, і без нас не може бути. Це вже доказ нам. Наше існування – це є доказ того, що Бог вирішив, щоб ми були. І не просто так, а, щоб було. Ні, ми сьогодні вже говорили, що Бог поставив нас вище всього у цьому Всесвіті, крім Нього. І це видно з першої заповіді. Що ми нікому не підкорюємося, нікому в цьому світі. Тільки Богу. Ми поклоняємося перед Богом. Це поклонятися не означає схиляти торс до підлоги, ми це знаємо. Поклонятися означає звертати на щось свою увагу. Ми ні на кого не звертаємо увагу. На Бога. Ми нікого не слухаємося, тільки Бога. І це доводить, що ми дуже важливі істоти у Всесвіті. От, і коли прийшов Христос, Він про це все нам говорив, про багато різних речей, а потім сказав, а тепер будете ви робити так само, як робив я. Я йду, вони розстроїлися, кажуть, як ж ми без тебе. Каже, я йду, але ви лишайтесь, і я вам дам Святого Духа такого, як у мене, того самого, пошлю вам, і ви будете робити те саме, що і я. В Івана написано, а хто, як там пише? Як там написано, мусить поводитись так само, як поводився він. Знаєш, Івана, віруючий, мусить поводитись так само, як поводився Христос. Івана 14:12, ми знаємо цей знаменитий вірш. Христос сказав, ви зробите більше, ніж я. Якщо ви мене любите, то будете жити так, як я, і зробите ще більше, ніж я, бо я йду до Отця. А у нас більше, він ходив там тисячу з чимось днів, а ми ходимо більше на землі. У нас є більше часу і можливостей слухатись Бога. Звісно, якщо ми вибираємо слухатись Бога. Це те, про що ми говорили сьогодні там, тільки що спілкувалися за їжею, що християнство – це я приймаю. Я приходжу, сідаю. А між людей, там, де люди збираються заради Христа, щоб, тому що Христос, не тому що ми якісь там одинакові чи різні, але через Христа ми збираємося. От, і це не тільки може бути отак, як тут на конференції, чи в церкві, чи на богослужіннях, то може бути в кабінеті, то може бути на вулиці, як ми сьогодні встали. І вони вас прийняли, ті люди, ви підійшли. Двоє з вас підійшло до якихось прибиральників на вулиці. Да? Якихось вони були в формі, в костюмі. Ну так, спеціалісти по інженери по охорони околишнього середовища, чи як воно називається, у них там в Європі. Спеціаліст по охороні чистоти. Вони так називають. Вони не кажуть двірник, вони кажуть спеціаліст по екології. І вони могли вас дуже просто послати тими самими словами, які ми між собою спілкувалися. А коли ви запропонували помолитись. Що таке помолитись? Це звернутися до Бога. Ви їм сказали, і вони і за те, що ви сказали до Бога, вони сказали «да». Вони вас прийняли. І ви стояли там. І за Бога. Вони перестали займатися своїми заняттями, припинили свої розмови через Христа. І коли ми збираємося там, де через Христа, то там Бог починає нас змінювати, говорячи нам своє слово. Це в Івана в 17 розділі він сказав, так цікаво. Ми мали б сьогодні говорити про велике доручення, бо то якби місійний інтенсив у нас має бути. Ну ми і так говоримо, Бог якось по-своєму це провадить. Івана 17 розділ, там, де він молиться. Тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав слово твоє. Я їм дав твоє слово. Христос каже, що він дав нам його слово. Боже слово. Бог дав нам слово. Це слово нас змінює. Все, що нас змінює, це Боже слово. Більше нічого нас не змінює. Тому християнство, це я приходжу, це життя з Богом. Ми сьогодні говорили оце от благочестя і задоволення. Благочестя.
це слово благочестя дуже цікаво по-грецьки. Воно цікаво, що воно мало інформативне. Я кілька разів намагався його дослідити, це слово на грецькій, і кожен раз воно мене розчаровувало. Воно більше, да, воно більше говорить про язичницьке поняття благочестя, якби поважання божества в такому плані. Таке відношення шанобливе, якісь церемоніали, ритуали і так далі. Но, насправді це мої взаємини з Богом. Мої взаємини з Богом. І з автаркією це великий прибуток. Не, благочестя не приносить фінансового прибутку. Воно не для того, щоб я мав фінансовий прибуток. Ні. Воно для того, щоб я мав автаркію. Повну незалежність, відсутність потреби будь-якої допомоги чи підтримки. Щоб мені нічого не треба було ні від кого. От що таке благочестя. І воно стається таким чином. Я приходжу там, де люди збираються заради Христа, ми збираємося разом, і Бог нас змінює. Він дає нам своє слово. Ми ділимося, ми спілкуємося один з одним. Хтось проповідує, хтось свідчить, хтось навчає, хтось розказує анекдоти. І ми спілкуємося, хтось задає питання, хтось там проводить там якусь, не знаю, кудись, на місію йдемо, так? Але це все ради Христа, і воно і звучить, між тим всім звучить Боже Слово, і воно мене змінює. Ото, що він сказав. Я їм дав своє, твоє Слово. Але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав. Навпаки, Бог не хоче, Христос не хоче, щоб Бог Отець забрав нас зі світу. Але, щоб зберіг нас від злого в цьому світі. Це виходить, що ми ці автономні модулі в світі, але не в світі. Ну, ми в світі, він має на увазі світ, коли він говорить про світ, він говорить не про людей, а про світову систему. От те, що сьогодні Роман говорив, та система побудована на грошах, на економіці, на безбожній політиці і так далі, на безбожній науці і в кучі всяких інших речей. Все те, що становить світову систему, от так, як вона є. Багато дуже всього різно. Те, на що люди звертають увагу. Подивіться, скільки людина думає про Бога в своєму дні, тижні, місяці і році. Два рази на рік у нас в Україні, то через те, що ми якоби начебто християнська країна. Три рази, може. Може, три рази. Водохреща і... Да. Буде частіше. Да, да. Буде там... Ми не звертаємо увагу на Бога, а звертаємо увагу на всю решту. Це світ. Він привертає нашу увагу. А коли звертаємо, тоді коли боліє. Або ще щось стається. Коли Бог змушує, да. Ну, насправді ми підкорені системами цього світу, тому що ми про неї весь час думаємо. Коли підкорюємося Богу, ми починаємо про нього думати все більше і більше і більше і більше і більше і більше і більше, і постійно думаємо про Бога. У всьому. Треба їсти, Боже, треба спати, Боже, треба встати, Боже, треба йти, Боже, треба переконати когось, Боже, треба розкрити рот і сказати, Боже, все Бог робить в мене. Бог стає моїм життям. От як воно стає. Не то, що я сижу там і думаю, а як там Богові зараз на небесах? Ні, не про то. Мова про те, що я не живу без Бога, я живу вище з Богом. Але я відділений від зла світу. Збережи їх від злого. Бог нас зберігає від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Це Христос про нас говорить. Ми не від світу. Люди часом кажуть, ти якийсь не від цього світу. Чули? Так. Вони цитують вірш. Вони бачать нас як... Вони цього не придумали, вони цитують вірш. Це правильно бачить. Ну так, вони так і кажуть, що ми якісь... Ти не від цього світу йди. Да, да, я не від цього світу. Дивись, Бог сказав, що я не від цього світу. Я не сказав, то 2000 років тому. А ти повторюєш, як цікаво. Який зв'язок? Ти читав Біблію? Ні, а як так стається, що ти говориш те, що Христос сказав 2000 років тому? Слово в слово. Вони не від світу. І
ти в мені це бачиш, тобі не здається це дивним. А я точно не від світу. Я не від світу. Ти абсолютно правий, я не від світу. Хочете, теж будеш не від світу. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти ти їх правдою. Він каже до отця, освяти ти їх правдою. Це те, що ми тільки що говорили. Молитися один за одного. Не кидати. Людина пішла. З людиною біда. Ми коли збираємося разом, ми є тіло. От люди, яких Бог сюди приводить, він їх сюди припасовує до цього тіла. Він намагається заприпасувати, пробує, вставляє. Він дуже, в нього дуже добре виходить, але від нас залежить, щоб піклуватися про це тіло один про одного. Рука руку миє. Це не про хабарництво говориться, а про те, як ми миємо руки. Ти не можеш попробуй одною рукою помий руку. Це страшно незручно. Треба дві руки, щоб їх помити. Піклуватися про людей довкола нас, про тих людей, які приймають від вас слово, піклуватися про них. Як? Так, як Христос зробив. Освятити їх правдою. Він про них молиться. Про кого? Про тих, хто довкола нього зібрані і за слово. Боже, освяти їх правдою. То не він освячує, то Отець освячує. То Отець робить. Але не без нас. Якби він не помолився, цього би не ставалося. Євангеліє би не йшло по всьому світу. Пам'ятаєте, як було з Петром? Як вони говорили з Ісусом? Ісус каже, сатана хотів тебе, забрати тебе. Ну так. Там пише пересіяти пшеницю, я пам'ятаю. Ну, реально це означає, що сатана вимагав, щоб Петра віддали йому компенсацію. Він приходить і вимагає, я хочу Петра, віддайте його мені. А за що за компенсацію такого рапу? За все. А це з розбігання? За все, тому, ну там було за що, тому що він зрікся Христа. І що? Ну там все дуже юридично грамотно, розумієш, там юридичний процес. А милості? Він хотів, заявляв на нього права. А милості ні? Він хотів сіяти, каже тебе, як пшеницю. Не знаю, яка ілюстрація, но річ не втім. Коротше, в Петра була проблема, могли бути проблеми, бо його вимагав сатана. І Ісус сказав, але я молився за тебе. Друг каже, але я за тебе молився, тому, коли ти зміцнієш в вірі, зміцни своїх братів. Це Іванова 20-та чи 21-й розділ. Тобто, якби Христос не молився, він би виграв. Да. І сатана би його поруйнував. Він може любого з нас зруйнувати в ноль. Дайте тільки дозвіл. А дозволу нема. Він просив, а Ісус теж просив. І якби є різниця в тому, так, хто просить. Якби ми просили, ми теж Божі діти. Да. І він тому і сказав, коли ти навернешся, він там сказав, я молився, щоб не зменшилась віра твоя. Бо могла зменшитись. Ну, молився, щоб не зменшилась. Тому, коли не вернешся, зміцни своїх братів. Як я тебе зміцнив, ти їх зміцни. І от він тут робить про всіх нас, каже, ось вони не від світу, як і я не від світу, освяти ти їх правду. Твоє слово – то правда. Твоє слово – то правда. Він говорить до Бога, Боже, освяти їх правдою, твоє слово – то правда. Тобто, освяти їх своїм словом. Зроби, щоб слова було достатньо. Він навчав так, коли спитались, як молитися, він каже, молитися дуже просто. Отак, раз, два, три, чотири, просіть, щоб Бог давав вам слово кожен день. Хліба нашого щоденного на кожен день. Це не про батони, не про булки, не про хали. Це про Боже слово, ми говорили на минулому служінні. Матвій 4.4, Луки 4.4, людина живе кожним Божим Словом. А якщо немає Слова, то не живе. То вже біда. Тому християнство, це я приходжу там, де люди збираються, такі самі, як і я, через Христа в те місце. І там сідаю і приймаю. І все решту робить Бог повністю. Він очищає мене, підрізає, змінює мої переконання, формує мою душу. Мій дух, моє тіло, всього мене формує на образ Христа, так як він мене задумав. Тому що має бути дуже багато Христів, дуже багато. Христос має розмножитися через церкву. Церква має бути
повнутою, Ефесян перший розділ, останній вірш, повнутою Божою. Кожен з нас має бути Христос. Кожен з нас. В тому плані, що ми живемо, як Він, поводимося, як Він, робимо те, що Він робить, думаємо те, що Він думає, говоримо так, як Він говорить. От Він про це далі пише. Наступний вірш. Твоє слово то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. Це велике доручення сказане п'ятий раз, четвертий раз. Як на світ ти послав мене, Боже, так і я послав на світ їх. Він послав нас на цей світ, щоб ми поводилися, як Він в цьому світі. Тому що Бог діє на землі через людей по-інакшому, Він не хоче по-інакшому. І я не думаю, що по-інакшому якось вийде, тому що задумано так, що Боже Слово живе в людині, не в собаці, не в квітках, не в деревах. Дерева і квіти, і потворіння свідчать тільки про дві речі, а не про всю Євангелію і не про все Писання. Не говорять тільки про те, що Бог є і що Бог дуже великий і класний. І все. А от люди, ми з вами, ми можемо говорити про Бога, і про одне, і про друге, і про третє, про п'яте, десяте, і можемо говорити навіть те, чого не написано, а те, що Дух зараз говорить говорити. І воно співпадає з тим, що написано. Ну, воно не так нам написано, але написано про це сам. І це велике доручення, щоб ми послані в цей світ, щоб говорити Боже Слово, приносити до людей і говорити. Ми збираємося разом. Ми говорили на минулому служенні, пам'ятаєте? Ми говорили, що ми збираємося разом. І кожен має. Хто має псалом, хто має пісню, хто має запитання, хто має збудування, хто має заохочення, хто має проповідь. Слово, те чи інше, кожен щось має. Не завжди кожен приносить. Ви пішли до тебе на плену? Куди ж ви йдете? Не йдіть від нас. А чого ви йдете до тебе на плену? Перестаньте. Завтра на першому. Так, я буду раніше. Ви знаєте. Так, у нас не було. Як завжди на воч. Може на сьому. Невідомо. Це ще невідомо. А ти позвониш? Що я позвоню, я не чую. А за них я посвячую жертву самого себе, щоб освячені правдою стали вони. Ми освячуємося Божою правдою. І не тільки за них, а за тих, що ради їхнього слова увірують в мене. Це включає всіх нас тут в 21 столітті теж. Всіх. І всіх, хто ще буде. Христос молиться за всіх. Він жертвою ліг за всіх. І воскрес, встав за всіх. І щоб ми всі були освячені правдою. Ті, хто через їхнє слово вірують в мене. Ми говоримо людям слово, і люди починають вірити. Віра, вона від слухання. Якщо не буде звучати Боже Слово, то не буде віри в людях. Люди не зможуть вірити. Віра не буде виростати в людях, бо віра від слухання Божого Слова. До речі, там не зря написано слухання Римлян 10:17, не від читання. Тому що має бути дух. Не просто буква, але дух. Тому слово має бути живе, воно має бути в людині, яка дихає, яка має духа всередині. Без того не вийде. Тому мусять бути проповідники, пророки, які йдуть і говорять Боже Слово. Дуже просто. Не якісь там передбачення, фантазії, там, не якісь там суперзнання і супертеології, які просто говорять те, що Бог сказав. Я хочу вам ще на останок, не хочу вас перегружати. Хочу, звісно, але не буду. Ісаїя 62 розділ, хочу вам цей вірш показати. До цього буде кінець, а потім можна спілкуватися. Ісаїя 62:8. Ви собі запам'ятаєте той вірш? Бо то до великого доручення. От в цьому перекладі 7 чомусь. Зазвичай 8. А тут 6 і 7 у мене. Ісаїя. Одним словом, тут написано так. Тут думка є посередині вірша.
Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть. Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть. І перед ним не вмовкаєте, аж поки він там не зміцнить і тра-та-та. На мурах твоїх, Єрусалиму, я поставив сторожу. Ніколи не буде мовчати вона цілий день і всю ніч. Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть. Бог послав нас на цей світ. Спаситель нас послав на цей світ. Ісус Христос. Тому що Він Бог і людина, тому є різниця. Він людський і Він так само Бог Слово. Він послав нас на цей світ, щоб ми говорили Боже Слово і не замовкали. Бо якщо ми замовкнемо, то люди не зможуть вірити. І творіння зітхає і мучиться кожен день, чекаючи, коли йому скажуть Боже Слово. І ті люди з творіння перетворяться на живих людей, народжених від Бога. Тому, на дітей, да. Народяться від Бога. Бо вони мертві, вони вмерли в Адамі, і вони тепер тільки творіння. Вони ходять, і це тільки тіло і душа, а дух мертвий. Вони зітхають і мучаться. І вони мучаться в цьому світі, в цій світовій системі. Їх мучать дурними байками, розказують їм, як жити зле, і буде ще гірше, і нічого не ліпше. І навіть за кордоном теж все погано. І знову вибрали не того, кого мали вибрати вже 325-й раз. Да, і все ужаси, і все жахи. Їх сатана мучить, тортурує людей, яких Бог народив і створив для того, щоб вони були його повнотою на землі, щоб він через них жив, щоб він з'являв цю славу свою на землі в задоволенні наших потреб, в задоволенні всіх наших прагнень, бажань і мрій, у виповненні всього, всієї потреби, яку він нас вклав. Щоб ми були побожні і недостачі ні в чому не мали. Це Якова перший розділ. Недостачі, щоб ні в чому не мали. Щоб ми жили в цій автарки, коли ми незалежні ні від кого, тільки від Бога. І не маємо ніякої потреби, і нам не треба ніякої допомоги, і нам ніякої не треба підтримки. У нас є, що ви хочете нам дати, як в нас є Бог. Тобто, якщо ми маємо потребу, Бог має її виконувати. Коли ми, це побожність. Коли я в такому стані, це побожнє. Це я живу з Богом. Тобто Бог забезпечує. Ми ростемо туди. Да, ми туди зростаємо. Бог нас навчає, Бог говорить нам слово, і це слово нас освячує, воно нас відділяє. Він нам каже, ми починаємо робити, і ми бачимо, що воно є. Та як він сказав, так воно є. Ти говориш людям слово, люди, як ти сьогодні казав, люди слухають. Як він це робить? Але люди слухають, люди приймають. Це не значить, що у нас нема потреб. Просто нема потреб, які Бог буде Бог створив у нас потреби для того, щоб ці потреби виповнити. Це важливо. Важливо. Но моїх можна виповнювати, щоб Бог їх виповнив. А можна, щоб ми самі в цьому світі намагалися їх за гроші купити в бутіку турецьку. Свою роботу вклавши в гроші. А це неможливо, тому що Бог нас не по турецьких мірках зробив, він зробив їх по своїх мірках. Їхня продукція не підходить, щоб виповнити мої потреби. Ні, ще якихось інших. І тому, коли ми починаємо слухати слово, воно починає нас змінювати, ми починаємо думати трошки якось по-іншому. Ми починаємо робити те, що Бог сказав. У мене є потреба, я починаю просити. Я починаю отримувати, до мене доходить, ах, от воно як, то Бог мене годує. То я від Бога, то Бог дає слово, я відкриваю тільки рот, а Бог говорить проповідь. То я просто виходжу і йду, спитавшись, куди йти, їду туди, в те місце, а там є якісь люди, і Бог каже, підійди, я його підходжу, і вони спасаються. То він спасає, але я задіяний в той процес. То я мусив піти, щоб ті люди чули слово. А вон воно як? Я знав, що не я спаситель, але я тепер розумію, навіщо я потрібний. Бо без мене того не станеться. То він спасає, але я мушу послухатися і піти. І поки я не починаю того робити, я ніфіга не розумію з того писання. Тому що писання, як Віталій Іванович проповідував всю неділю, воно тільки для того, щоб привести мене до Христа. Віталій Іванович, це налево. Ну так, ні, він так мало важить, що йому треба по батьку добавляти. Писання є по кілограмах. Писання, він важкий всередині, він проповідник серйозний. От, але люди чомусь
приглядається ж. Писання є тільки для того, щоб привести мене до Христа, до Бога, щоб мене привести, щоб я сказав, Боже, і що, як сьогодні Роман казав, де та результативність? Я хочу, дуже класно зросте, я хочу успішне християнство. От що він хотів сказати. Правильно? Я хочу успішне християнство. І в тому воно ні, в тому звучало, що він бачив багато неуспішного християнства. Це було чути і видно. Він бачив багато того, чи він не хоче точно бути. Він пробував і читав, і він не хоче так, як він бачив. Він хоче, де той ріст, а ріст тільки там, коли я приходжу до Христа саме. Боже, а благослови нам, Господи, цю конференцію. І раптом пастори пропадали. Слава Богу. Бог має свої плани. Бог міняє все не так, як ми думали. Він робиться не так, як ми думали. І ми починаємо бачити, що воно все якось. Воно тут, я тут не один. Тут Бог що-то робить. І вони доступні, щоб сюди приїхати стало. Бог щось. Бог, я живу з Богом. Які гроші? Причому тут гроші взагалі? Тут, а йди звідси. Боже, благослови нам конференцію. Які тут гроші? Ну і за які гроші благословіння не отримуєш? І коли я роблю це, я починаю розуміти. До мене доходить. Бог послав мене в світ. Мене послав в світ. Якщо я не піду, то я не піду. І буду я, який не пішов. І те, що мало статися, воно не станеться. Бо Бог мене створив, щоб мені сказати, щоб я пішов, якщо я не піду. Христос це сказав. Дивіться, я вам покажу, це дуже важливе місце. Я не знаю, чи ви його бачили колись. Це, я думаю, що це у Марка. В Гефсиманському саду, коли прийшли його брати. Брати? Брати. Тарам-тарам-тарам. Ні, це не в Марка, може Матвій, зараз я гляну. Ла-ла-ла, я без планшета, бо цей планшет знімає. Матвія, 30. На, може дати. Ні. Пошук. По якому слову? Так. Слово вухо не підходить. Як... Зараз я знайду. Чи може з маленької вуха? Підходить. Вухо шило не підходить. От, це Матвія, 26 розділ. Подивіться там, будь ласка, собі. Схоплення Ісуса в Гефсимані. І 47-й вірш, коли він ще говорив, аж прийшов Юда, один з 12-х, з ним 28? 26 розділ. І? 47-й вірш, я читаю. Зрадник дав знака йому, кого поцілую, то беріть його, ми говорили про це на днях. І він підійшов і поцілував його, Ісус йому відповів, його схопили. 51 вірш, дивіться. Аж ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив і рубунув раба первосвященника і відтяв йому вухо. Був там один гарячий такий. Тоді промовляє до нього Ісус, ховай свого меча в його місце. Бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. І тепер 53-й. Увага. Чи ти думаєш, що не можу тепер впросити свого отця, і він дасть мені зараз більше 12 легіонів ангелів? А скільки в ангелів легіоні? В легіоні від 4 до 5 тисяч людей. Це різні бували, знаєш? Від 4 до 5 тисяч, в залежності від періоду історичного. Я ж питаюся, в ангельському скільки? Від 4 до 5 тисяч. Це 60 тисяч ангелів, він говорить. 60... Це по мінімуму, чи не 48, як по мінімуму. Да. 50 тисяч ангелів. Там одного хватає. Там одного хватаєш, походу. А він каже, ти думаєш, я не можу? Ти думаєш, я тут саменький заблудився вночі і мене тут в лісі піймали вовки? Ну він так каже, вони так думали. Що треба захищати Спасителя? Боже, треба рятувати, а то зараз заберуть
і кудись, як Марія казала, забрали мого Господа, не знаю де. Віддайте, будь ласка. І от, це жінка. І 54-й вірш, подивіться. Ви тут? Як має збутись писання, що так статися мусить? Як має, як збудеться писання, якщо я його не зроблю? Як воно збудеться? Це риторичне запитання. Ніяк не збудеться. Щоб збулося писання, має бути людина, яка піде і буде робити те, що Бог сказав робити. Бо це призначено для людей робити. Це ми послані на цей світ, і якщо ми не підемо, то ми не підемо. І навіть Богу людину. І не треба думати, що Бог якось нас заведе. Ні, в нас є вільна воля. Бо є така дурна думка, яку сатана намножив того церкви, що то немає, не грає ролі, ходиш ти, виходиш ти чи не виходиш, все рівно спасуться ті, хто має спастися. Мої. Да. Ні. Ні, як пастор Громов каже, є така точка зрення. Да, є така точка зору, каже пастор Громов. Така точка зору. Але залежить від нас, чи люди спасуться, чи не залежить. Складне теологічне питання. Можна дуже багато про нього говорити, але я задам дуже просте питання. Знаєте, Ісус любив задавати питання, я вчуся теж. Він сказав тако. Не ходиш ти лікар, ти ходиш на роботу. Ти, залежить від того, вийдеш ти на роботу чи ні, чи людина завтра буде полікована чи ні, чи не залежить? Полікована точно буде. Але от результат. А в тебе є тепер мастері, я поняв. Коли ми щось продаємо, я буваю за гостом, залежить від того, що ми говоримо, чи не залежить. Залежить, ну все ж таки залежить від Бога. Але залежить від Бога. Я теж залежу від Бога. Ну Бог зробив мене. Короче, або я піду, або я не якщо піду. Якщо я не піду, то Бог, я не піду. І не треба розказувати, що то Бог зробив, що я не пішов. Що... Але ж він робив. Все, що стоїть, то не він робив, то я робив. Бог сказав мені йти. Хто не послухався, Бог чи я? А пішов би інший хто? Варіант. От я думав про ту дівчинку. Льоша теж ззаді був би, теж б її рятував. Я теж так думав, що пішов би інший хтось. Брехня це все. Ну і теж біг. Брехня це все, а написано. І він біг. В Єремії написано, що... Ні, в Єзекіелі написано. Шукав серед них, серед євреїв, серед вибраного народу, які 2000 років впаяв з Богом, бачив його отак от перед носом, читав писання, знав його на пам'ять, цвяхом міг пробити і розказати. Шукав серед них... Одного, хто заступиться, одного, хто помолиться, одного, хто скаже, Боже, порятуй. Там мільйони людей. Ну вони ж бігли, щоб рятувати до цього. І не знайшов. І не знайшов. Ні одного. То не українці були. Їх спалено вчили Божого Слова, що Бог є. Вони прекрасно знали, що Яхве є. Все від нього залежить. І не знайшов. Тому що чому? Тому що людина, якщо вона не слухається, то людина не слухається. І все, на тому крапка. Бо Бог дав нам вільну волю і урівняв нас із собою. Ми маємо право не слухатись Бога і сказати, я не піду. Не підеш, окей. Не підеш. Добре, ти не підеш. І він не буде чути. І Ніневія загине. Не бігне то. І Ніневія загине, так? Да? Йона міг спертися роки. Ну зробив то ти. Робив то Бога. В Бога немає замінимих людей. Це демонічна вигадка, що якщо не ти, то хтось інший. Ні, такого нема в Бога взагалі. Я взагалі ніде в писанні того не читав. Це в комунізмі розказував, що нема незамінимих людей, любого можна замінити. В Бога взагалі нема нічого замінимого. Дістаньте одну хромосому себе і побачите, яким москалем ви станете. Дістаньте одну. Що тобі дати? На півметра вліво можна. Хочеш відійти? Ще. Вліво. Ще? Так. Да. Ось так все досить. Хочеш назад позняти? Так. Да. Дуже добре. Нема замінимих людей. Бог нічого не робив так, що можна замінити. Люди досліджували, наприклад, людський організм. І знайшли купу лишніх речей. Наприклад, апендицит. Апендицит знайшли. Там, апендикс. Апендикс, там якийсь рудимент. Почали розказувати, що то від мавп.
якийсь лишній мозок в голові. 100%. Пробували все вирізати. От інтересно, вирізаєш якусь фігню і не працює нічого. От не рухати. От так само, як в дитинстві будильник розбирали, так? Да? Справи зібрали, лишилась лишня деталі. Чого він не тікає, а? У мене тікав. А, тікав, так? Не спішив. Особливо приємно після пружини, коли так задіваєш. В Бога нема замінимих людей. Не можна замінити ні одного. Бога кожен унікальний. Кожен неповторний. І тому, якщо ви не будете...